Харків. За вересень росіяни завдали по Харкову рекордну кількість авіаударів з початку 2023 року. В середньому місто обстрілювали з різної зброї двічі на день майже щодня. Статистику опублікував сьогодні міський голова Ігор Терехов. Найжахливіше – кількість постраждалих. Їх 188. Серед них, вдумайтесь, 19 дітей. Повітряна тривога загалом тривала понад 296 годин. Це приблизно 12 діб, серед яких 108 годин. А це 4,5 доби була загроза для міста. З Харкова з нами на зв'язку депутат обласної ради Сергій Жуков. Пане Сергію, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, вітаю вас! Пане Сергію, сьогодні Харків зупинився, він в 9-й годині вшанував наших полеглих захисників і захисниць. Розкажіть, як все відбувалося, наскільки масово харків'яни долучилися до цієї акції, до цього вшанування? Ну, про цю акцію була підготовча, скажімо так, інформаційна робота, інформаційна кампанія, яка тривала як мінімум тиждень, яка готувала харків'ян, які, можливо, були там не всі в курсі, до того, що буде саме 1 жовтня. І сьогодні, ну, принаймні, на центральних вулицях міста можна було побачити, як зупинилися автівки, як люди вийшли, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників. Що стосується масовості, мені важко оцінити, тому що одночасно не можна бути всюди. Ось, але там, де це було видно, і є відповідні фото і відео, які були зроблені і викладені українськими, ну, харківськими регіональними медіа. Ну, найважливіше, що люди чули і люди долучилися, правильно, люди не ігнорували точно цього. Так, звісно, що люди долучилися, люди не ігнорували, і серед цих людей були як цивільні, так і, власне, військові, які це дуже багато у нас в місті, і правоохоронці, поліцейські, патрульні. Нині міський голова Харкова Ігор Терехов опублікував статистику, ви, мабуть, її точно бачили, з рекордною кількістю просто авіаударів, яку завдали окупанти з початку 2023 року. Питання до вас таке, як місто зараз, наскільки видимі і значні руйнування, бо ми мало не щодня повідомляємо про чергові терористичні акти з боку Росії. Звичайно, місто поранене, місто видно, що велика кількість руйнувань. Я зараз, ну, неможливо, мабуть, проїхати з одного району міста до іншого, щоб не помітити там на маршруті одне, як мінімум, а то й декілька зруйнованих будівель, спалених будівель і інших наслідків ворожих ударів, там, ракетних, бомбових і так далі. От. І з кожним, ну, місяцем, тижнем, да, цих поранень на тілі міста стає більше. Ось. І, відповідно, у нас є цілі райони, там, так, Північна Салтіка, яка дуже сильно постраждала ще в 22-му році, в першу чергу. Ну, а зараз це більш-менш рівномірно ці рани, вони по всьому місту розподілені. От, але місто живе, місто працює, людей в місті, мені так суб'єктивно здається, збільшується кількість, вже повертаються до нас такі явища, як затори на певних маршрутах. Ми бажаємо вам багато-багато заторів, щоб всі повернулись додому. Попри все, ви правильно кажете, що місто живе, регіон живе, але ситуація складна. Про безпекову ситуацію, яка зараз, де зараз найскладніше в Харківській області, і як ми тримаємо оборону у вашому регіоні? Ну, тривають оборону наші військові, за що їм величезна подяка від кожного харків'янина. Я думаю, це буде не перебільшенням. У нас, ну, кожен в місті, мабуть, крім відвертої там агентури і зрадників, яких регулярно виловлюють, люди розуміють, якою ціною дається нам це життя і можливість жити навіть в умовах там регулярних обстрілів, але тим не менш без окупації обласного центру і так далі. Найгарячіші ділянки фронту – це вже тривалий час без змін. Це, звичайно, північ області, яка де, куди росіяни там повернулися в травні місяці цього року. От Вовчанський напрямок і так далі. Ну і, звичайно, південь, там, де Куп'янський напрямок, там ситуація гаряча і без
без яких-небудь там пауз і так далі, вона з 22-го року там оточиться постійні бойові дії, це лінія фронту, яка тривалий час залишається незмінною після звільнення значної частини Харківської області, майже всієї, у восени 22-го року. Ми нині дякуємо нашим захисникам і захисницям. І на завершення хочу поставити таке запитання, за що Харків дякує нашим захисникам і захисницям? Мабуть, за кожен прожитий день Харків має дякувати захисникам і захисницям за можливість, як я вже сказав, значній частині мешканців Харкова і тих людей, які опинилися в Харкові внаслідок цієї війни, це переміщені, внутрішні переміщені особи з Харківської області, Луганської області, їх зараз дуже багато в Харкові. І кожен з них має можливість жити, працювати, робити свої цивільні справи лише завдяки щоденному подвигу наших військових, наших захисників, наших захисниць. І, як я вже сказав, кожен харків'янин усвідомлює, сподіваюся, ту величезну ціну і ту величезну відповідальність, яка перед кожним з нас насправді є. Тому що всі мають розуміти, в яких умовах ми живемо, якою є ця війна, і яку ціну платить Україна за можливість зберігати свою державність і життя і здоров'я наших громадян. Дякую вам за цю розмову. З Харкова Сергій Жуков, депутат Харківської обласної ради, був з нами у головному за день.